Вітаю в ефірі. Підсумковий інформаційно-аналітичний випуск «Панорама тиждень». Про головні події тижня, що минає, вам розкажуть Анна Герман та Оксана Фіновська. Далі короткий анонс випуску. Чиє життя після війни? Менше четверті атовців краю нині легально працевлаштовані. На прийом до лікаря поліклініки без черги. В обласному центрі продовжують впроваджувати електронну систему реєстрації пацієнтів. Олімпійські досягнення подолян. Спілкуємося зі срібною призеркою Олімпіади у командному фехтуванні Аліною Комащук. Земля не те, що перейшло нам у спадок від батьків і дідів, а те, що ми позичили в своїх дітей і онуків, впевнені жителі села Нова Гута Чемеровецького району. Вони звинувачують орендарів у безгосподарності, псуванні ґрунтів та навіть шахрайстві. І хочуть розірвати з ними угоди на використання паїв. Однак орендарі їх не чують, тому селяни звернулися до нас у надії збутися недбайливих підприємців. Нова Гута Чемеровецького району. Тут немає магазину, асфальту, медпункту, садочка, а школа вже на стадії останньої руйнації. Місцевий активіст показує нам своє село. От подивіться, це от все, це коли жили люди. Але за цих господарів ці люди змушені були порозбігатися. Оце наша сільська школа була колись. Стеля ввалилася, впала. Стіни кам'яні, вони будуть стояти 6 років. А верх весь спорчений і це. Оце центр села, тут колись була школа, колись вчилися діти. А сьогодні люди порозбігалися, як щурі з цього села. А це жителі Нової Гути, яких залишилося в селі невелика купка. Не так давно, кажуть люди, була ще одна жителька, але вона захворіла, швидка доїхати сюди не могла, а орендарі диспалива, щоб розгорнути дорогу, пошкодували. Так жінка й померла. Тут неможливо мерця навіть на цвинтар вивезти. Своїм ходом дійти. Тут ногами в живому ногами перейти, або камінь. Не вкради, не вбий, не обмане. От що треба, щоб наш український народ був духовно розвинутий. А не на брехні. У всіх цих бідах селяни звинувачують орендарів. Ми навіть не знаємо, що вони за їдні. Не дали нам честі папірі. Ми підписали і нічого не знаємо. Ми підписали на 5 років, а опинилося на 10. А що так? Ні хліба, ні грошей. Але дивляться, що тут час кіля є старих людей. Та й що хтя тут роблять? Нехай би всі відв'язали вже від нас. Крім такого ставлення до людей, яке людським не назвеш, орендарі не по-людськи ставляться й до землі. Активіст Броніслав Вишневський везе нас на поле, де колись збирали пристойні врожаї цукрового буряка, пшениці й жита. Тепер тут справжній рай для бур'янів. А на цьому полі, переконує чоловік, сталася екокатастрофа в новогутинських масштабах. На даній ділянці було зупинено агрегат і не виключені форсунки. На дану ділянку було пролито тисячні дози гербіцидів. Відповідно, маємо таке омертвіння ґрунту, яке невідомо, скільки років триватиме, щоб відбувся період піврозпаду діючої речовини гербіцида. А ось цей шмат поля орендарі засіяли гречкою. Люди кажуть, примусово, бо натовп із вилами вимагав пояснень від працівників підприємства, чому не обробляється земля. Про всю цю безгосподарність селяни повідомляли і міліції, і прокуратурі, зверталися й до суду, і до екологічної інспекції. Але все марно, і вони не розуміють, чому. Пояснення дає юрист, аби всі, хто опинився в такій чи подібній ситуації, знав, як правильно діяти. За загальним правилом дострокове розірвання договору оренди, в тому числі договору оренди земельної ділянки, відбувається у двох випадках: або за згодою сторін шляхом укладення додаткової угоди про розірвання договору, або ж якщо такої згоди досягти не можна в судовому порядку. Для розірвання зі сторони орендодавця договору оренди землі в односторонньому порядку необхідні, щоб були певні підстави для того, щоб звернутися до суду. Такими підставами можуть слугувати несплата орендної плати, тобто невиконання взятих орендарем взятих зобов'язань, екологічне забруднення земельної ділянки, забур'янення, тому подібне. В таких випадках договір оренди земельної ділянки може бути розірваний в односторонньому порядку за рішенням суду. Світлана Поробок, Михайло Габрух для інформаційного випуску. Менше четверті атошників краю нині легально працевлаштовані. Інші – безробітні або ж працюють у тіні. Тепер узяти на роботу бійця, який повернувся зі сходу, роботодавцю буде вигідно. За законом, учасники антитерористичної операції мають додаткові гарантії у сприянні працевлаштуванню. Та наскільки працює ця схема, дізнавалася Анна Михайловська.
Андрій Казмірчук потрапив в зону АТО добровольцем. Більше року бойових дій, у тому числі дві ротації в Донецькому аеропорту. І у вересні 2015-го хлопець повернувся додому. Спеціаліст з інформаційних технологій працевлаштувався майже одразу. Щоправда, довелося спочатку подолати психологічний бар'єр. Частково втрата і працездатності, і фізичної, і психічної. Ці всі переживання, вони дуже гнітуче діють на людину після перебування на фронті. Я звертався до психологів, працював з психологами для того, щоб пришвидшити, так скажемо, повертання звідти. Хлопці також, хтось бореться з собою, хтось звільняється, хтось шукає іншу роботу, хтось стає на біржу, бо просто немає роботи. Від початку року за психологічною допомогою і, власне, за роботою до служби зайнятості краю звернулися 1657 бійців. Менше чверті з них успішно працевлаштувалися. Решті ж запропонували змінити власні професію або спеціальність на ті, які мають попит на ринку праці. Як виявилося, найбільше таких у сфері обслуговування та сільському господарстві. Надзвичайно розвинуті сфера послуг, торгівля, громадське харчування, то кухар, особливо користь швея, особливо. Ну, для чоловіків це не є актуальною, але в сільському господарстві у нас також користуються попитом професії тракторист, сьогодні водії користуються попитом. Тому ми пропонуємо перенавчання за професіями тракторист різних категорій, водій. Змінити професію погодилися лише 70 безробітних атовців краю. І це не дивно, адже теперішня виплата по безробіттю перевищує пропоновані суми заробітків. Виплата починається від 2,5 тисяч і до 4,5 тисяч гривень на місяць. Держава їм з рахунку фонду соціального страхування на виплату безробітня виплачує такі кошти. Зрозуміло, що тут одна є проблема в працевлаштуванні зацікавленості самої особи до працевлаштування. Якщо він отримує високу матеріальну допомогу, то зрозуміло, він хоче мати роботу, яка забезпечує більшу заробітну плату. Уже з 30 серпня брати на роботу бійців, які повернулися зі Сходу, буде вигідно. Адже законодавець дещо змінив правила гри. А саме вирішив, якщо роботодавець візьме учасника АТО на нове робоче місце за направленням служби зайнятості, то матиме щомісяця компенсацію єдиного соціального внеску. Єдиний соціальний внесок сьогодні складає 22% від нарахованої суми матеріального забезпечення. Ну, скажімо, якщо матеріальне забезпечення буде в межах 5 тисяч, то це біля тисячі буде компенсація служби зайнятості роботодавців, повернення коштів таким чином. Нове робоче місце учаснику АТО роботодавець має забезпечити щонайменше на 2 роки. Таке своєрідне заохочення, вважають службі зайнятості краю, стимулюватиме не лише до створення робочих місць, а й дозволить запропонувати бійцям, які повернулися зі Сходу, якісну роботу з високою зарплатою. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску. На прийом до лікаря поліклініки без черги. Ще у листопаді минулого року в Хмельницькій міській поліклініці номер 1 запрацювала електронна система реєстрації пацієнтів. Нині вона діє також у поліклініці номер 3 та вже днями запрацює у інших медичних закладах міста. Цього тижня я особисто перевірила, чи працює електронний запис і чи користується він популярністю серед містян. Інформаційна система реєстрації пацієнтів працює в обласному центрі з листопада. Вона дозволяє записатися на прийом до лікаря онлайн. Процедура досить проста. Слід зареєструватися на сайті medics.com.ua, вказавши свою електронну адресу, ім'я та прізвище, а також адресу проживання. Після цього можна обрати лікаря, дату та час, на який ви хочете записатися. Якщо ви записалися у день прийому, після цього у реєстратурі поліклініки необхідно взяти талон. Якщо ж записувалися заздалегідь, то картка у зазначений час одразу буде у лікаря. Це зручно дозволяє зекономити час пацієнтів та уникнути черг під кабінетами, запевняють у медзакладі. Найчастіше записуються до профільних спеціалістів, до прикладу, невропатолога чи ендокринолога. Там більше йде людей, менше талонів. Набагато так зручніше записатися вдома, потім зразу до лікаря. А в такому режимі виходить, що треба приходити зранку, займати чергу, брати талон, на який час там виходить, а потім повертатися додому, потім знову приходити. А так вдома записався, знаєш чітко, на який час потрібно прийти.
За час функціонування системи у Хмельницькій поліклініці номер 1 нею скористувалися 163 особи. До слова, не лише молодь, а й люди старшого віку. Про нововведення громадяни знають, тож онлайн-запис набуває популярності. Ще не користувалася, не пробувала, обов'язково спробую. А чим цікаво вам це? Чи це зручно для вас? Я думаю, що зручно. Можна до спеціаліста записатися віддалено і не треба використовувати свій час на прихід сюди. Утім, є й скептично налаштовані пацієнти. Знаємо, але в нас комп'ютера нема, тому ми не користуємося. А якби був комп'ютер, то користувалися? Ні. А чому? Не знаю, так що сама приходиш, сама знаєш, що точно вже записуєшся до того лікаря, до якого хочеш. Користувалася, але думаю, що в нас це не приживеться. А чому? Не знаю, щось в мене така думка, що наше суспільство ще до цього не готове. У найближчих планах відмовитися від традиційного запису у реєстратурах та встановити у медичних закладах обласного центру спеціальний термінал для електронного запису. Один такий термінал коштує близько 9 тисяч гривень. У міському бюджеті такі кошти є, запевняють посадовці. Хто не може записатися, він підходить в реєстратуру і так само через ту реєстратор, через ту саму систему записує. Крім того, є в нас така задумка про те, що в фоє поліклінік поставити сенсорні кіоски. Це по типу тих, які стоять у нас в ЦНАПі. Тобто людина прийшла, через сенсорний кіоск записалася до свого лікаря і знає, що приблизно от в такий-то час вона може зайти. Система електронного запису наразі діє у двох поліклініках обласного центру. Найближчим часом її впровадять у поліклініці номер 2, об'єднаній міській стоматологічній клініці та в міському перинатальному центрі. Поширювати досвід планують і на інші медичні заклади, поки що Хмельницького. А ще вдосконалювати систему для більшої зручності пацієнтів, яким не доведеться стояти у чергах під кабінетами. Анна Герман, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Хочеш бути держслужбовцем – вивчай англійську. Обов'язкове знання іноземної мови – один із критеріїв прийому на роботу чиновників. Така ініціатива надійшла із столичних владних кабінетів. В обласному центрі вже взялися навчати держслужбовців мови підданих британської корони. І роблять це абсолютно безкоштовно. Але от бажаючих поки що аж троє. Подробиці далі у сюжеті. Інна Михайлова – колишня журналістка, у котрої вже десятилітній стаж держслужбовця. Каже, вивчення іноземної мови почалося зі школи. Нині не уявляє свого життя без англійської. Мені комфортно, коли я їду за кордон в якісь поїздки, і я себе абсолютно вільно почуваю, тому що дуже багато людей насправді говорять англійською. Я думаю, що все ж таки англійська мова, вона важлива і потрібна, бо так само і міжнародні зустрічі проводяться, і фактично мова, розмовна мова, як правило, англійська. Та попри те, що Інна володіє англійською, зізнається, поновити свої знання зайвим ніколи не буде. І зробити це вона може в обласній бібліотеці імені Островського абсолютно безкоштовно. Віднедавна на волонтерських засадах англійську для чиновників тут викладає Андрій Лисенко. Він майже 20 років вивчає англійську мову і переконаний, що його рівень тепер дозволяє поділитися знаннями з іншими. Так він і став учителем мови для держслужбовців. Вони приходять один раз на тиждень, зараз в неділю, об 11 годині. Ми намагаємося вийти на деякий рівень, він називається B2. Це рівень, який потрібен будь-якій людині для того, щоб займати будь-яку посаду чи працювати на будь-якій роботі за кордоном. Тобто це досить серйозний рівень. Акцент у навчанні стоїть саме на розмовній англійській. Ми чекаємо всіх чиновників, всіх держслужбовців, але це проводиться на базі, там є база, є платформа, на якій це можна робити, є приміщення, є книжки, є техніка, тобто там все є для цього. Ми вирішили перевірити, чи володіють секретарі місцевих держслужбовців англійською мовою. Тож спершу телефонуємо в приймальню Хмельницького міського голови. За легендою, моя колега дзвонить з Європейського парламенту із відділу стажування, котрий пропонує взяти участь у європейській програмі в Брюсселі. Отож, дзвінок перший. Алло? Hello, is it City Council of Хмельницький? Hello, my name is Maria and I'm from Belgium. I'm coordinator project of European Union and we want to
to propose you to take part in one of our projects. Міській раді попрохали зачекати, і секретарка відлучилась. Інша ситуація в обласній адміністрації. Hello, is it Хмельницький Regional Council? Do you hear me? Так, я вас слухаю. Hello, my name is Maria and I'm from Belgium. I'm coordinator of internship projects in European Parliament and we want to propose you to take part in our very interesting programs. I'm so sorry, I don't English. Maybe there is someone in your department that can speak English well, so we can talk to. I'm sorry, I don't understand you. Питання вислухали, та секретарка зізналась, що не володіє іноземною. Нас це не зупинило. Запитали, чи можемо поговорити із особою, котра знає англійську. Та діалог знову не заладився. Зважаючи на те, що 2016 рік оголошено роком англійської мови, чи не було б доцільно, аби окрім держслужбовців розмовну англійську вивчали їхні секретарі? Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський для інформаційного випуску. Про головний старт чотирирічя далі. Фехтувальниця Аліна Комащук із Нетішина виграла срібло в командній шаблі на Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. У фіналі українська четвірка поступилася російській команді з рахунком 30-45. Про суперниць, командний дух та друге місце на Олімпіаді ми поговоримо із срібною призеркою в командній шаблі. У нас на скайп-зв'язку із спортивного Ріо Аліна Комащук. Тож, Аліна, вітаємо вас зі сріблом на Олімпіаді. За вас вболівала вся Хмельниччина. Які емоції переповнювали, коли вже стало відомо, що вибороли олімпійське срібло? Дякую за привітання. Які емоції? Ну, їх спочатку було дуже багато. І насправді ми були дуже щасливі, що в нас було срібло. Звичайно, хотілося золота, але срібло нагорода було також сильно значима для нас. І вона важко добувалася. Чи складним був шлях до медалі і чого не вистачило до золотої нагороди? Ну, це важко сказати. Ну, напевно, в той день ми були чуть слабші за росіянок. І надіємося, що наступного разу ми їх зможемо подолати. Хто із суперників запам'ятався вам найбільше і хто був найсильнішим? Ну, нам дуже важко було фехтувати з італіянками за вход в двійку. Це дійсно сильні суперники, які нам давали, як нам сказати, давали боротьбу, і нам було дуже важко. І, ну, насправді найважче, напевно, було з ними, тому що ми знали, що ми фехтуємо за вхід двійку. І психологічно навіть було важко з ними фехтувати. Добре, що ми їх одолали. А чи очікували на такий високий результат? Знаєте, ми наперед ніколи нічого не говорили, і ми розраховували на якусь медальку, на будь-яку нам було. Не було значення, яку саме. Звичайно, хотілося золото, звичайно, ми були готові на золото, але я не знаю, що сталося. Фіналі. Ну, ми не змогли, на жаль, вибороти. Золото, ну, срібло для нас теж дуже важливе. І ми дуже щасливі, що на срібло є. А щодо особистого заліку, чи було складно змагатися із подругою по команді Ольгою Харлан у кваліфікації? Ні. Наоборот, вона дуже підтримує сильно. І ми дуже давно з нею в команді. І я дуже щаслива, що з нею в команді разом. Ну, вона, наоборот, саме наш головний вболівальщик, який вболіває за нас за доріжкою, і який нам допомагає думками. І одним поглядом вона може допомогти багато чим. А саме у особистому заліку, чи було важко з нею змагатися? Звичайно. Звичайно, важко. І дуже прикро, що ми разом зустрілися, адже ми хотіли зустрітися в фіналі, а не за вхід вісьмерку. І, ну, напевно, краще не програти їй, ніж комусь другому. Ось що я подумала після змагань.
А чи важко вам було адаптуватися до зміни часових поясів і кліматичних умов? По поводу часових поясів, ми перед цим були в Америці, тренувалися, і ми більш-менш звикли до цього часу. Ми там різниця два часа з Х'юстоном, де ми тренувалися. Так що, коли ми приїхали, ми не відчули особо різницю. А клімат дуже жарко, ну не дуже сильно, так що нормально. І це не вплинуло на нас, тому що у нас було багато часу перед змаганням привикнути. Так що це ні. А чим відрізняються Олімпійські ігри від попередніх міжнародних стартів, в яких ви брали участь? Ну, враження дуже і багато. А чим відрізняється, я ще не зрозуміла. Я ще взагалі ще не зрозуміла, ще на Олімпійських іграх. Для мене ще це сон. Ось. Ну, обстановка тут дуже гарна. І тут дуже класно, і ми тут залишилися, щоб болівати за наших останніх спортсменів. Ми надіємося, що в нас будуть ще медальки, і ми дуже цього хочемо. А як довго ви йшли до такого результату, і якими якостями має володіти фехтувальниця, аби досягти успіху на Олімпіаді? Ну, знаєте, Олімпіада – це такі змагання, на які потрібно настроюватись сильно. І тут сильно влияє твій настрій, як ти себе завела, як ти себе почуваєш, ти маєш бути дуже впевненою, і не важливо, хто перед тобою. І як я довго йшла, я йшла 14 років до цього, але насправді про Олімпіаду я мріяла з 2008 року, коли наші дівчата взяли золото в Пекіні. Я мріяла бути тут, ось, і я це зробила, я дуже щаслива. У вас вже є олімпійське срібло, а чого ще хочете досягти у фехтуванні? Звичайно, ми тепер будемо йти до олімпійського золота. Тому що чи в нас світу ми виграли, чи в нас Європи в нас були медалі. Але що ми хочемо, це олімпійське золото. А чи плануєте ви все життя присвятити фехтуванню, чи, можливо, вже плануєте займатися чимось іншим? Ой, я ще не знаю, чесно кажучи, я ще про це не думала, чи хочу я фехтувати далі, чи хочу закінчувати, так що не можу відповісти це питання. Дякую, Аліно, за розмову, а ми продовжуємо тему Олімпійських ігор. 21 серпня – останній змагальний день у Ріо. Нагадаю, Україну на головному старті чотириріччя представляють 205 спортсменів, 12 із них виступили за нашу область. Окрім вже срібної призерки з фехтування Аліни Комащук, за медалі змагались і інші спортсмени з Хмельниччини. У веслуванні на каное Павло Алтухов фінішував п'ятим. У каное двійці на 500 метрів Інна Грищун посіла четверте місце. А от легкоатлетка Марина Бех увійшла у 12-ку кращих у стрибках у довжину. Олімпійські ігри – одна із тем, котру обговорювали цього тижня. Далі коротко про інші події саме інформаційних днів. Вони їхали в монастир, а потрапили в ДТП. Мікроавтобус з вірянами з Кропивницького потрапив у аварію на Хмельниччині. ДТП сталося вранці 15 серпня поблизу села Скарженці Ярмолинецького району. Водій не впорався з керуванням і з'їхав на обочину дороги. Однак втримати автобус не вдалося, і він перевернувся на бік. В бусі було 18 паломників. П'ятеро з них отримали численні травми, серед них і дитина. Ще одна хвора з 57 років. Політравма, поєднана травма, закрита черепно-мозкова травма, рвані рани голови, переломи трьох ребер зліва, перелом правої ключиці, рвані рани передпліччя. Ще один хворий з рваними ранами лівого передпліччя з пошкодженням м'язевих пучків, теж прооперовано, ушито м'язи, нерви, сухожилки, все зроблено. Відомості про аварію уже внесені у єдиний реєстр досудових розслідувань. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини ДТП. Хмельниччина матиме власний бренд. Він буде виділяти область поміж інших і служитиме своєрідною торговою маркою регіону. Наразі є 4 варіанти логотипу. Спочатку розробники досліджували, чим область може похвалитись і які галузі вигідно розвивати. Це так званий план дій для Хмельниччини. Наступний етап – обрання візуального образу. Розвиток туризму може принести Хмельниччині чи не найбільші інвестиції при мінімальних затратах, переконані розробники бренду. Найбільший в Україні заповідний фонд, історико-архітектурні пам'ятки.
область, зокрема, пропонують рекламувати як край печер, замків та водоспадів. Це фактично можливості туристичні порівняно із Карпатським регіоном, просто без гір. Тут ми маємо свої Подільські товтри, маємо прекрасний каскад Дністра нерозкритий. І окрім цього, ще достатньо великі можливості для історичного туризму, оскільки область посідає третє місце по наявності історико-культурних пам'яток. Уже на цьому тижні на сайті облдержадміністрації кожен бажаючий зможе проголосувати за той, що сподобався найбільше. Торговим знаком, який оберуть для Хмельниччини, маркуватимуть вказівники. Вони будуть зображені у місцях відпочинку та на сувенірах. Чергову провізію передали на схід. Продукти для бійців антитерористичної операції зібрали жителі села Давидківці Хмельницького району та працівники одного із сільгосппідприємств краю, а також просто небайдужі подоляни. Усе днями волонтери відвезли на схід. До слова, цього разу вдалося почати частувати хмельницькими смаколиками бійців, котрі воюють на першій лінії оборони. В основному ми зараз везли дуже цінну продукцію. Це перший раз тушонки, які дав нам підприємець Шумовецький стов. Це Савкун Віктор дав свиню цілу, а громада Давидковецька, родина Волчелюків Надія та Іван, ще покликали сусідів, і ми разом з волонтерами приїхали, переробили на тушонки та завезли хлопцям на передову. Дав Іван Данкевич хлібів з прихожанами напекли. Напекли колбас, повне відро. Шлюб за 24 години. У Хмельницькій області офіційно одружитись за добу поки що неможливо. Але стати подружжям за 24 години реально в столиці, в Львові, в Одесі, Маріуполі та у Сєвєродонецьку. В Україні запущено пілотний проект «Шлюб за добу». Законодавчо оформити сім'ю в прискореному режимі в Хмельницькому можна і сьогодні. За перший квартал 2016 року зареєстрували шлюби 917 пар. З них, ну, приблизно 20% хотіли зареєструвати шлюб швидше, зокрема, це ті, що очікують дитину, наприклад, учасники антитерористичної операції, якщо є спільна дитина, і це чітко визначено статті 32 Сімейного кодексу України, що керівник відділу має право і зобов'язаний скоротити місячний термін таким парам. Ймовірно, що з наступного року сервіс «Шлюб за добу» запрацює вже й у Хмельницькому. На цьому наш випуск завершено. На все добре.